Сили оборони України продовжують наступ на Мелітопольському напрямку. За даними Генштабу, бої нині точаться в районі Роботиного на Запоріжжі. Туди росіяни намагаються підтягнути резерви, аби відбити втрачені позиції. Збільшують свою присутність окупанти і на Куп'янському напрямку. Ворог там намагається йти на прорив українських позицій, а штурмові бригади комплектують переважно за рахунок ув'язнених. Перекидають зеків і під Бахмут. Росіянам не дають спокою втрачені позиції в Кліщіївці. Це передмістя. Детальніше про ситуацію навколо Бахмута буду говорити з Олегом Калашніковим, пресофіцером 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Я вас вітаю, пане Олеже. Слава Україні! Героям слава! Отже, Бахмут. На південному фланзі сили оборони просунулися вперед. Це останні дані за минулу добу зі зведень Генштабу. Чи маєте ви свіжі новини звідти? І якими зусиллями, от розкажіть, нам даються ці перемоги нашим військовим? За рахунок чого вдається просуватися? І з чим вони стикаються? Що собою там представляє лінія оборони ворога? Так, дійсно, ми маємо певні успіхи на південному фланзі. Як зазначав вже заступник командира бригади 3-ї ШБР Максим Жорін, вже тривають вуличні бої за Клещівку. Практично ми її вже беремо під свій контроль повністю. Також тривають бої за Андріївку. Безпосередньо ворог зараз займає позиції за залізничним полотном, там яке перебуває. Також вже в зоні, де у нас траса 0513, це Горлівка-Бахмут, він там декілька днів тому розгорнув свої резерви. Це у нього 4-та мотострілецька бригада 2-го АК, посилена я також десантно-штурмовою дивізією. Ворог дуже чинить сильний спротив. Нам це не просто дається, звільнення нашої території. Він намагається постійно контратакувати. Де тільки можна, на деяких місцях він здійснює свою контратаку. Всі ці бої тривають при артилерійській підтримці ворожої артилерії. Також тут задіяв він як ствольну артилерію, так і ЕКСЗВ. І час від часу також він використовує і авіацію. Тобто просування у нас є, успіхи у нас є. Однак це непростий і ще досить таки тривалий процес. Пане Олеже, от ви сказали, що вони працюють за підтримки артилерії. Днем раніше начальник прес-служби Східного угруповання військ ЗСУ Ілля Євлаш повідомив про успішну роботу нашої артилерії. І, вочевидь, йдеться про вашу бригаду. Було знищено, зокрема, РЛС «Рись». Було сказано, що це вже 4-та за тиждень станція, яка застосовується для контрбатарейної боротьби, що фіксує, звідки ведеться артилерійський вогонь. От наскільки така влучність нашої артилерії допомагає перехопити ініціативу на полі бою нашій піхоті? Ми можемо постійно спостерігати відео, такі бойові цілі, котрі робить ОСУ-корпіця, котрі викладаються в телеграм-каналі командувача Острівського. Дійсно, постійна контрборотьба у нас триває. Вона непроста, однак нам вдається знищувати безпосередньо як радіолокаційні станції, як їхні РЕП-станції, також і безпосередньо їхню артилерію. Про це ми можемо сказати, хоча дивлячись на статистику минулого місяця, це за серпень місяць, було пікове таке значення знищення їхніх артилерійських установ, це майже 700. Взагалі, якщо брати з травня місяця по серпень включно, щомісяця ми знищуємо 640 їхніх артилерійських ствольної артилерії. Також є значний успіх і в знищенні РСЗВ. Це говорить про те, що все ж таки наша артилерія працює досить таки влучно. Ми не відпрацьовуємо, як це робить ворог. Ворог іноді починає просто своїм вогнем, артилерійським вогнем вижигати цілі ділянки, цілі квадрати. Ми ж працюємо біля точково. Тут дуже велика подяка нашій артрозвідці, артрозвідській як бригади, так і
і артрозвідці інших бригад, в тому числі і піхотних, і десантних бригад. Тобто ми працюємо в постійній взаємодії. Ми ділимося між собою інформацією, даними, і завдяки цьому нам вдається досить таки гарно працювати по артилерійському озброєнню ворога. Ми його на даному ділянці ми досить таки зменшили їхню кількість, і на сьогодні можна сказати, що вийшли пріоритет за кількістю. Хоча ще зовсім недавно ми могли спостерігати на один наш ствол 4-5 їхніх. На сьогодні такої переваги вони вже не мають. Ну, роботу артилерії Сил оборони України відзначають і аналітики Інституту вивчення війни. От читала в останньому з їхніх звітів. Вони відзначили, що касетні снаряди спрацьовують, які застосовує наша артилерія, вони спрацьовують ефективно. Поясніть, чого вдається досягати за рахунок цього типу снарядів, враховуючи те, що ми все ж таки живемо, я так розумію, ця влучність, вона породжена умовами економії снарядів. Ну, в даному випадку касетні снаряди, вони мають таку кількість. Це коли вражають безпосередньо особовий склад ворога, тобто вони по площині, там є в одному заряді йде декілька ще зарядів. Тобто ми можемо вражати визначену площу. Тобто це нам вдається краще знищити от особовий склад ворога. Також даний випадку касетні снаряди можуть вражати і легко броньовану ворожу техніку. Тобто це є такий ефект зменшення їхньої бойової здатності фізичної, але однакості треба зазначити, що саме касетні заряди, вони також впливають і на морально-психологічний стан ворога. Наскільки я знаю із розмов з піхотинцями, коли ворог чує, що по ньому відпрацьовують саме касетні снаряди, він впадає в деяку паніку і не дуже то хоче і перебувати на даних позиціях, які потрапляють під таке вороже ураження. Тобто ми можемо сказати, що касетні снаряди в даному випадку несуть в собі декілька таких складових для нас позитивних. А це зменшує інтенсивність м'ясних штурмів, до яких звикло командування російських підрозділів? Чи намагаються вони адаптуватися, винайти іншу тактику, чи все ж таки вони не жаліють людей? Можемо сказати, що коли ушли вагнерівці, це пригожинці, така кількість хвиль м'ясних, вона зменшилась. Навіть не зменшилась, а зовсім обнулилась, тому що сюди прийшли вже регулярні російські війська. Особливо, якщо заходять, безпосередньо працюють це їхні десантні війська, є тут спецназ, то такого не спостерігає. Вони працюють більш професійно, більш економно, вони більше зараз бережуть своїх людей. І так само, як і частково мобілізований, тут ми можемо бачити пристанці в піхоті, вони пристанці в всяких баксиках там, от, вони також вже не задіюють таку систему атак, тому що вона дуже витратна, і в даному випадку вона в себе вже не виправдовує, тому що ми під час таких атак знищуємо дуже велику кількість їх людей, а також броньованої техніки, яка їх підтримує. На сьогодні ми можемо спостерігати дещо іншу тактику. Ворог сьогодні проводить невеличкі контратаки, тобто невеликими такими групами. Це до відділення, тобто до 12 чоловік при підтримці артилерії, мінометів, ДНД може задіювати і легко броньовану техніку. В минулому місяці були такі випадки, коли він намагався контратакувати нас більш з'єднаними, це до 70 чоловік особового складу, там, де були задіяні по 2-3 танка, а також їхні БТРи і БМП. Однак на сьогодні ми маємо невеличкими групами такі бойові контратаки і бойові зіткнення з нашими підрозділами. І ми вже заговорили за касетні снаряди, а нині триває дискусія між нашими союзниками, чи надавати Україні снаряди зі збідненим ураном, навіть не чи не давати, тому що це питання вирішено Сполученими Штатами, а от Євросоюз, деякі країни критикують цей крок. Поясніть нам, як військовий, а що це за снаряди і що вони можуть дати нашим військам? Ну, американці хочуть надати ті снаряди для своїх танків «Абрамс», які вони нам мають поставити десь
при хорошому розкладі це вже восени вони у нас будуть. Такий снаряд краще пробиває броню ворожого танку, краще проходить всередину самого танку, вражає його боєкомплект, і внаслідок чого машина просто взривається. Тобто такий снаряд має більш потужну силу для знищення важкоброньованої техніки. І, в принципі, я вважаю, що все, що нам допомагає перемогти ворога, адже ми воюємо на своїй території, ми захищаємо свою країну, ми не претендуємо на російську територію. Тому вважаю, все, що ми можемо використати в даному випадку, це є необхідність. Однак ще зазначаючи тому, що сама Росія за кількістю населення, за кількістю мобілізаційного ресурсу, вона все ж таки переважає над Україною, так само, як і за кількістю всякого озброєння, які у них ще на базах зберігання. Тому ми маємо воювати асиметрично. Тобто ми маємо використовувати не кількість, ми маємо використовувати якість, ми маємо використовувати сучасні технології, сучасні розробки для того, щоб ворога просто знищити на нашій території і примусити його її полишити. Деякий час лунала критика з Заходу щодо інтенсивності контрнаступу, але от останній візит Ентоні Блінкена, держсекретаря Сполучених Штатів, продемонстрував те, що США навпаки захоплюються діями сили оборони. І звідти ж лунають хороші для нас новини. Це про Атакамс на 300 кілометрів дальність тактичних балістичних ракет для хаймарсів. Який вплив вони матимуть на хід війни на полі бою? Ракети такої дальності нам потрібні були завжди і сьогодні також. Ракети такої дальності нам допоможуть це знищувати їх командні пункти, тобто порушувати у них комунікацію між підрозділами, котрі перебувають за другою, а то й за третьою лінією оборони. Одночасно такі ж ракети нам допоможуть порушувати їх логістичну систему, логістичні зв'язки, тобто ми зможемо знищувати безпосередньо навіть ті ж склади з боєприпасами, які перебувають на значній віддалі безпосередньо від першої лінії фронту. Також ми зможемо знищувати і купчення ворожої техніки, ворожих підрозділів, які готуються сюди вибути для безпосередньо бойових дій. Також ми зможемо не давати ворогу збирати значну кількість особового складу в якомусь місці, тобто ми порушуємо у нього взаємозв'язки, як між підрозділами, як між цю ланку командну порушуємо, також порушуємо логістичну ланку матеріально-технічного забезпечення, тобто робимо для нього хаос і ускладнюємо безпосередній процес ведення війни. І вже цей хаос, я так розумію, дещо досягнений саме бійцями, які воюють навколо Бахмуту і звільняють нашу територію. Ви казали напередодні про стратегічну важливість Бахмуту не лише як нашого українського міста і звільнення його, а про те, що відтягуються сили таким чином росіян на інших ділянках. І згадували от сьогодні вже 76-ту дивізію, яку частину, два полки, якщо я не помиляюсь, перекинули на Запорізький напрямок, де на Мелітополі просуваються наші війська. Які підрозділи представлені, ви казали, що це десантники цієї ж дивізії, я правильно розумію, і у Бахмуті? Значить, 76-та і 7-та ДШП, і російські, вони були перекинуті з Лиманського напрямку, а саме Серебрянський ліс, вони там брали участь в зіткненнях з нашими силами оборони. Отже, на Бахмутському напрямку ми можемо спостерігати всі три окремі десантно-штурмові дивізії. Це 11-та, 31-та і 83-та, взагалі, які є в Збройних силах Росії, в десантних військах, вони у нас перебувають саме на Бахмутському напрямку. Вже досить такий тривалий час, ми їх можемо тут спостерігати. Час від часу там вони, може, чуть-чуть відходять на відновлення і знов кидаються в бій. Тобто ми можемо зазначати, що не даємо ворогу, саме Бахмут не дає ворогу елітні свої частини перекидувати на ті ділянки фронту, де йому найважче, де вони мали б бути задіяні. І Бахмут настільки
є для нього важливим, що на сьогодні він звідси нічого, ніяких підрозділів не забирає. Вони залишаються тут, а навіть час від часу сюди ще додає. Ми можемо сказати, що Бахмут як грав дуже значну роль, так і сьогодні грає дуже значну роль в обороні нашої країни. І ми дякуємо за влучність нашої артилерії, за незламність наших військових. Вам дякую за те, що розказали нам новини з цієї ділянки і доєднались до нашого ефіру. Про оперативну ситуацію на фронті ми говорили з Олегом Калашніковим, пресофіцером 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича.